центр. Дитино, куди це? Тут вхід тільки для артистів. А ви мене не впізнаєте? Це ж я, Руслана. Зараз побачимо, що є у списку. Так, Степана бачу, Івана бачу, Романа. Ні, Руслана у списку немає, так що вибачайте, до побачення. Яке до побачення? Євробачення, я перемогла на цьому конкурсі. Ну, у нас хоч і не євро, але теж тут свій порядок. У нас тут чисто, весело, у нас тут своє метробачення. Ви це серйозно? Я відома співачка, мене мільйони знають. Тоді я відома співачка, мене теж мільйони знають. Не пущу. В моєму житті ще такого не було. Ти моя люба, не ж ти. З новим роком! Проходь, з новим роком! Ой, дитино, на новий рік. І не таке трапляється. Вода тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю, і попросив його щиро, хай він нам заграє. Дивись, як там у скелю є вода іскриста. Ти зроби мої з тих крапель, зоря не намисто. Краще я зберу джерела, зроблю земле, син Божий народ.
дивіться. Застеляйте столи, дай все кили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Спасибо.